І на завершення випуску – маленька Голландія на околиці Миколаєва. Місцева жителька на приватному подвір'ї вирощує понад 100 сортів тюльпанів. У сезон цвіту земельна ділянка перетворюється на різнобарв'я. Ой, ніжні мої зайчики. Прям світяться. Щоранку любителька квітів Інна Токарєва розмовляє зі своїми тюльпанами. Першу квітку молода жінка посадила 10 років тому. Сьогодні ж її колекція нараховує понад 100 сортів. Особисто для мене це такий шматок щастя, це такий рай, навіть кажуть, до мене приходять, ми прийшли до вас, тюльпановий рай. Кажу, ну заходьте. Тюльпани відрізняються не тільки кольором, а й формою пелюсток, висотою, кількістю бутонів на одній стеблині. Найбільшою гордістю колекціонерки є тюльпан «Папуга». Від інших сортів його відрізняє незвична хвиляста форма. Для всіх бажаючих помилуватися красою квітів господарка влаштовує безкоштовні екскурсії. Тюльпаны у меня ассоциируются, вот я не знаю, как с мандаринами на Новый год. То есть это обязательно предвестник какого-то чуда, предвестник того, что вот будет весна, будет лето, будет все хорошо. Про уникальну колекцію тюльпанів у рідному місті Марія Іванівна дізналася із соціальних мереж. Разом з онукою вони завітали на подвір'я. Стільки багато різних тюльпанів в одному місці бачать вперше. Впечатлення огромадніше. Дуже рада, що приїхала. Очень благодарна этой хозяйке, молодой, красивой, юной, что она с таким завзятием вот это все делает. Я приехала с бабушкой смотреть тюльпаны. Мы фотографировали все тюльпаны здесь. Мне очень понравились тюльпаны. Никогда таких не видела тюльпанов. Аби проводити екскурсії серед тюльпанових галявин, колекціонерка навіть взяла відпустку. Охочих подивитися на красу вистачає. Різнобарв'ям квіти радуватимуть ще протягом місяця. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.